осліпле листя, відчувало яр, і палене збігало до потоку, брело стежками, навпрошки й по котам, донизу в воду загасить пожар. У лісі рівний голубий вогонь гудів і струнчив жертвенні дерева. Зібравши літніх райдух оберемок, просторив вітер, білу хоругов, осамотіли липи, вітрі хрипли, сухе проміння пахло сірником, і плакала за втраченим вінком юначка, зарубивши на горіхи, і верби в шумі втоплені, аж ось паде, як мед настояно загуслий, останній лист, зажалобіє з гусінню, і жди пожди прийдешніх медоносів. Так постерні збирають пізні даток, так вибілене полотно в сувій, так юна проділля стане матір'ю в своєму щасті і в ганьбі своїй. Схилились осокори до води, я шум єдиний в лісі, яр вирує, а осінь день, як повечір'я чує, кружляє лист в передчутті біди.